Дніпропетровці оголосили бій шансону та іншій музиці в маршрутках. Їх підтримала і міська влада. Головна причина – нецензурні слова у піснях та максимальна гучність радіо в салонах. Із серпня цього року перевізники будуть змушені слідкувати за тим, аби їхні водії не вмикали музику в маршрутних таксі. Всі за та проти такого рішення далі в сюжеті. Русські звичайні наші пісні. Западний теж. Ну, звичайні русські пісні наші, які поють для нас. Зміна Володимира починається о 6-й ранку. Запорука гарного настрою та продовження робочого дня – музика з радіоприймача. 18 років чоловік заробляє собі на життя саме так, за кермом маршрутки. Каже, жодного разу пасажири ще не скаржилися на музику. Вона мені так грає, на такому положенні. От ви зайдете, громко в машині? От ви слышите її? Правильно, вона не навязчива, вона нікому не мішає. Просто і пасажирам приємні, мені кажеться. Тепер і такої розкоші не буде. В липні цього року для перевізників влаштують конкурс. Одна з його вимог – відсутність музики в салоні маршрутки. Протягом кількох останніх років дніпропетровці особливо скаржилися на репертуар пісень та невихованість деяких водіїв, які вмикають радіо на повну потужність. Листи писали не лише до місцевих комунальників, але й до профільного міністерства. Зараз у департаменті транспорту та зв'язку обіцяють, перевізників, які не виконуватимуть вимоги, суворо каратимуть. А городян просять повідомляти про порушення. Якщо составляється акт і мається система нарушення, то в цьому випадку как обычные меры за невыполнение договорных обязательств. Якщо це системне нарушення, то, можливо, вплив до розторгнення договору. Серед пасажирів дехто різко виступає проти шуму в салоні, інші ж відмовляються їздити в тиші. А зачем відміняти? Нормально, чого? Ну, а буває так, шансон ще громко. Ну, в принципі, не мішає мені як-то. Відміняти радіо, як відміняти радіо? Тому що ну і новості, і все ж на світі. Самі перевізники нововведення підтримують. Кажуть, музика відволікає водії від роботи, а на дорозі це небезпечно. До того ж, треба думати і про пасажирів. У кого-то горе, йому не до музики, да, от він їде. У кого-то, допустимо, ну будемо так говорити, бытовий конфлікт навіть вдома, либо просто плохое настроєння, йому не нужна та музика. Він має спокійно, так сказати, подумати, зібратися зі своїми мислями і подумати, що там йому треба в процесі поїздки. В основному радіоприймачі є в автомобілях приватних підприємців, які працюють на АТП. Крім того, деякі машини обладнані ними прямісінько із заводів. Частина водіїв зараз збирається апаратуру продати, інші поставлять її на власні автівки. У нас щоденно водитель проходить медработника і механік КТП перевіряє подвіжний сустав. І от на випуску буде дана команда ні один путівий ліст не підписувати, поки ці устройства не будуть зняті. А от на радіостанціях вже зараз підраховують збитки від заборони. Там бояться втратити своїх рекламодавців. Рекламодатель розраховує на великий охват аудиторії, коли дає свою рекламу. І найбільший охват аудиторії відбувається утром, коли люди їдуть в маршрутках на роботу. Ну і вечором теж, коли їдуть додому. Дніпропетровськ після Львова став другим містом в Україні, де заборонили радіо в салонах маршруток. Столиці ж лише обмежилися вимогою до водіїв не вмикати музику на максимум. Самі пасажири кажуть, головна біда вітчизняної маршрутної системи – не музика в салоні, а страшний технічний стан автівок, невихованість водіїв та їзда стоячи. Саме з цими проблемами в першу чергу і радять боротись чиновникам. Треба, щоб слухати. А що їхати слухати, як тарантайки такі шумять? Якщо б вони хоч маршрутки поділи, щоб не пищали. Олександр Тушченко, Сергій Гончар та Олександр Пронський. Новини 11 каналу.